Загорілася автівка. У Вінниці вранці під капотом Лануса спалахнуло полум'я. Машина у цей час була припаркована поруч із торговим центром на вулиці Батоській. Про це повідомляють рятувальники Вінниччини. Прибувши на місце виклику, бійці ДСНС оперативно ліквідували загоряння. Причина, що призвела до загоряння, це розгерметизація паливної системи автомобіля. На щастя, водій автівки не постраждав. До ліквідації даної пожежі від служби порятунку Вінниці залучалося 6 чоловік особового складу та одна одиниця спеціальної техніки.